Щастя вам в особистому житті. Нагорний Юрій Павлович, житель Ладижина і голова громадської організації «Народний центр екологічного комфорту». Я, Ігор Васильович, вибачаюся, що до вас. У мене два питання. От перше питання. Громадський... Давайте. Головуючий буде вирішено. Ігор Васильович, в Ладижині будуть проводитися громадські слухання і якого числа? В тиждень громадські слухання проводитись не будуть. Законодавством не передбачено, що проведення окремо в Заозерному, окремо в Білоусовці, окремо в Ладижині. У нас проводяться одні громадські слухання. Наскільки я бачу, тут дуже багато представників ладижинської громади. Стосовно, ну я так розумію, там буде питання, ну, як ладижинська громада може прийняти участь в цих слуханнях. Я зразу відповім, згідно законодавства, оголошення виставляється на сайті Міністерства екології, про що Вікторія Валеріївна сказала. Згідно законодавства, ми маємо дати публікацію в двох газетах. Одна з яких має бути місцева, одна з яких має бути обласна. Значить, ну я там своїми словами, може десь трошки не зовсім точно. Значить, от в мене газета місцева. Все-таки основні потужності знаходяться в Тульчинському районі, а на території Ладижинської міської ради лише когенерація, звичайний котел. Тому ми, звичайно, вибрали там, де більший вплив і там, де більше населення в цьому зацікавлено. От газета «Тульчинський край», 6 липня. Я відкриваю наше повідомлення, воно в газеті «Реал», воно на сайті, воно скрізь однаково. Значить, зачитую. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тири-тири. І отут в кінці написано місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля. Ну, про що ми кажемо? Де можна ознайомитися? Крім сайту міністерства розміщено офіс ДП «Біогаз Ладижин», Білоусівська сільська рада, Тульчинська районна адміністрація, Заозернянська сільська рада, пункт 5. Ладижинська міська рада, центр надання адміністративних послуг, вулиця Петра Кравченка, 4, місто Вінниця, Вінницька область. Контактна особа Репенка Наталія Леонідовна, телефон такий-то. До з 9.00 до 17.00, крім вихідних. Крім того, значить, я випадково спілкувався з першим заступником мера, і він мене повідомив, що ваша організація звернулася до нього з листом. Ну, такого ж міста там будуть в Ладижині, де це все є. І я взяв у нього копію листа. Значить, там вийшла ситуація, що вам відправили лист 26.07. І от 27.07 був відправлений другий лист. Тобто ми кажемо про два листа, я думаю, ви ж про два збираєтесь сказати з Ладижинської міської ради. На ваш запит 24.07, який надійшов на адресу Ладижинської міської ради, щодо отримання інформації, згідно там закону, що після